Протягом останніх 2 місяців Україна експортувала зерна на 1 мільярд доларів. Про експорт та зберігання зерна нового врожаю під час війни в сюжеті Юлії Нічволоди. Внутрішнє споживання зерна в Україні протягом року становить 7,5-8 мільйонів тонн. За словами першого заступника міністра аграрної політики Тараса Висоцького, зараз на елеваторах знаходиться в 2 рази більше нашої потреби, тому загрози дефіциту нема. Очікуємо цього року врожаї зернових та олійних культур близько 67 мільйонів тонн. На жаль, звісно, не рекорд, у нас рекордний був минулий рік, але хотів би сказати, що це все рівно один з топ-5 кращих показників за 30 років. Тому, враховуючи, що в нас війна, ще раз підтверджуємо, що аграрії зробили по максимуму. Сьогодні під прицілом рашистських загарбників перебуває вся критична інфраструктура, у тому числі і зерносховища. Тому цього року для зберігання 6 мільйонів тонн зерна застосують технологію полімерні рукави, які наповнюються за допомогою спеціальної зернопакувальної машини. Подібне зерносховище витримує перепади температури від мінус 50 градусів Цельсія до плюс 50. Оптимальний термін зберігання зерна у таких рукавах досягає 18 місяців. Видача, розподіл цих рукавів планується кінець жовтня, початок листопада. Що, скільки ці рукави, перш за все, націлені на кукурузу, а ми її почнемо тільки активно збирати середини жовтня, тому воно якраз попаде в сезон активного збору кукурузи, і можна буде відразу після отримання їх і використовувати, закладати туди зерно. Попри відкриті порти та експорт зерна, сільгоспвиробники хвилюються за зберігання його залишків. Аграрій Олександр Кривошей зізнається, що його турбує близькість до кордону з Білоруссю. Хорошо, що зараз відкрилися частково порти, але хто дасть гарантію, що ці порти будуть завтра і післязавтра працювати і буде можливість збільшено цього об'єму вивозити. У нашому регіоні, ось в Київській області, взагалі, якби, ну, теж люди питають, вообще не, якби, не страшно, якби зберігати теж зерно, бо тут же ж і Білорусі, якби 100 кілометрів, завтра прийдуть, не прийдуть. Да, і відновлюємо склади. Сподіваємось на краще. Під час окупації Київської області складські приміщення Олександра Кривошея, де зберігали зерно вартістю 9 мільйонів гривень, згоріли вщент. В углу тут стояло все, що одне і залишилось. Алюміній поплавився. Просто алюмінієва лестниця. Загалом за 2 місяці нового сезону Україна експортувала зерна на суму 1 мільярд доларів. В рамках зернового коридору майже 50% відправлено до африканських країн, зокрема до тих, що перебувають у стані гуманітарної катастрофи. Юлія Нічволода, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.